Власне, про Білорусь. Так ось там, за загадкових обставин, помер вже другий міністр режиму Лукашенка. У віці 47 років пішов із життя міністр транспорту і зв'язку Олексій Авраменко. За даними ЗМІ, покійний, ймовірно, був причетним до затримання опозиційного журналіста Протасевича. Нагадаю, до цього в листопаді минулого року так само раптово помер міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей. Він був одним із небагатьох білоруських чиновників, з якими Захід вів діалог. Тоді місцеві ЗМІ писали, що нібито Макей помер від інфаркту. В останні місяці проблеми зі здоров'ям спіткали і самого Лукашенка. Зокрема, з цієї причини він перервав свій візит до Москви на 9 травня.